Космічні ціни на розсаду овочів та перша молода картопля. Усе це про Пирятинський ринок. Наша знімальна група відправилася на базар, аби дізнатися ціни на овочі, розсаду та саджанці. Подробиці у Валентини Орлатої. Пирятинський ринок, не дивлячись на прохолодну погоду і дощ, людей на ринку чимало. Насіння, саджанці та розсада квітів та овочі, а ще молоді овочі та торічні вітчизняні й імпортовані фрукти. Чого тільки немає на прилавках Пирятинського ринку. Але нині найбільший попит мають розсада, саджанці та насіння, бо сезон. Прилавки ринку забиті різновидами розсади. Продають капусту, помідори, перець та багато іншого. Поки що ціни на розсаду кусаються, тому що вона вирощена у теплицях. Ціни на розсаду помідорів, капусти, перцю нині майже космічні. Вартість коливається від 15 до 20 гривень за пучок із 10 рослин. Якщо сімена голландські, значить вони дорожчі, якщо українські, воно дешевше. Ну, ось сьогодні, мабуть, перший день, що люди, що більше такого, що масово беруть. А це ж тепличне. Ну, от, наприклад, його треба вдома перець, щоб виростити, його треба в лютому посадити. 7 до 10 лютого його треба висадити в хату, тоді в теплицю, у стаканчики попікірувати. То. А є ж так, що прямо на вулиці ми сіємо сівалкою, на вулицю під агропльонки. Капусту не накривається, щоб вона отаку зиму, от уже пізню, ранню в основному розсада, є рання і пізня. Ну і от таким методом. У той час, коли на розсаду ціни підвищуються, то овочі борщового набору почали потроху дешевшати. Ще тиждень тому ціни на рібчату цибулю становили від 35 до 40 гривень. Нині ціна впала до 28 гривень за кілограм. Морква здешевшала майже на 10 гривень. Тепер вона коштує 25-28 гривень. За кілограм червоного буряка просять 15-20 гривень. Також на прилавках вже є молода картопля. Ціна на неї складає 30-35 гривень. Продавці кажуть, що ціни і надалі будуть знижуватися. Адже скоро почнуть з'являтися вже ґрунтові овочі та перші ягоди. Розкажіть, будь ласка, як вам ціни на ринку на овочі? Замечательно. Якщо чесно, я навіть не спрашиваю. Просто вимушені покупати вже. Діти маленькі. Ну, так би, ми ціни не встановлюємо. А дороговато трошки. Помідори, огірочки, а перець взагалі. Зашкалює. Скажіть, будь ласка, як вам ціни на ринку на овочі? Не знаю, тільки прошу подивитися. Зараз узнаю, потім скажу. Як вам ціни на ринку? Свого нема, чужі купляємо. Ну, як з одної сторони взяти, як її вирощувати, то це дешево, а з іншої сторони, як купляти бабушкам, то дорого. Ну, на цибулю як вам ціни? Зараз вони трошки впали, знаю. Цибуля – це взагалі космос. Вже лакать не хочеться. А посадкова 300 гривень, так це, я не знаю, хіба мили. Я в шокі. В шокі від цих цін.